9 в Україні. Ми підсумовуємо інформаційний ранок п'ятниці. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Нові зведення з передової. Бойовики 30 разів обстріляли позиції об'єднаних сил попередньої доби. Російські найманці били з гранатометів та кулеметів уздовж всієї лінії розмежування, подекуди застосовували БМП. З градів окупанти атакували захисників Світлодарська. Від ранку противник майже 10 разів відкривав вогонь по оборонцях Мар'їнки і Водяного. Втрат серед українських бійців немає. Президент Петро Порошенко провів телефонну розмову з канцлером Німеччини Ангелою Меркель. Глави держав обговорили мирне врегулювання ситуації на Донбасі, а ще енергетичну загрозу Північного потоку-2. Але головною темою розмови було звільнення українських бранців. Для цього Порошенко готовий помилувати російських злочинців, засуджених в Україні. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці заявила представник президента в тристоронній контактній групі Ірина Геращенко. У Рівному від удару струмом загинула дитина. Хлопчикові було 7 років. Трагедія трапилася у дворі будинку, де мешкала сім'я. Сусіди, які стали очевидцями події, намагалися реанімувати дитину, але привести до тями його не вдалося. Семирічний Миколка бавився ось тут, у дворі будинку, неподалік трансформаторної підстанції. Очевидці кажуть, хлопчик виліз на паркан та вхопився за електричний кабель. Оце рядом, на Київській 10А. Оцей забор. Дітки вилізли на забор, там провід тягнувся. І десь схватився за провід. Провід виявився під напругою та ще й пошкоджений. Дитину вдарило струмом. І все це буквально на очах мешканців гуртожитку, де жив хлопчик із батьками та молодшим братиком. І звідси його дістали. Звідси одну ножку, бо тут була одна ножка, друга була тут заплутана між тими. Ми ту ножку витягнули тоді звідси його, і мужчина поніс бистренько туди на землю його. Людмила – одна із тих, хто намагався врятувати дитину. Жінка каже, коли збіглися сусіди, Миколка ще був живий. Ми його положили на землю, підійшла жіночка, робила непрямий масаж серця. Утім, врятувати життя дитині не вдалося ані сусідам, ані медикам швидкої. На місце трагедії терміново викликали фахівців енергокомпанії. Провід, за який схопився хлопчик, кажуть місцеві, звисав давно, та про небезпеку ніхто навіть не здогадувався. Згідно з договором і актом розмежування, ця лінія не є власністю Рівнеобленерго, а належить фізичній особі-підприємцю, яка і повинна нести відповідальність за утримання мереж. Кабельна лінія веде від трансформаторної підстанції до приватного стоматологічного кабінету. Сьогодні він зачинений, власник у відрядженні. Тепер його чекатимуть поліцейські, вони вже розслідують обставини загибелі дитини. Відкрите кримінальне провадження за умисне вбивство малолітньої дитини. Зараз слідчий буде вилучати документацію так між Рівнеобленерго, а також приватним підприємством, яке заключило договір, якому власне належить цей дріт. Провід знеструмили. У поліції кажуть, винуватця трагедії ще встановлюватимуть. За смерть дитини винним загрожує до 15 років ув'язнення. Анастасія Старовець, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини телеканал Інтер. Рівне. Господи, де... А у Харкові на ботулізм занедужило подружжя. Обоє їли в'ялену рибу. Жінка зараз в реанімації, чоловіка врятувати не вдалося. Бо сироватки від недуги в області немає, а з Києва її доправили надто пізно. До Харківської інфекційної лікарні подружжя потрапило в понеділок у тяжкому стані. Напередодні їли в'ялену рибу. У них були клінічні проявлення, іменно ботулізму. Чаще всього це починається з того, що... Изменяется зрение, или туман, или сетка перед глазами, или двоение. У них обоих это было. Температури при этом нет. Найтяжчий стан був у чоловіка. За його життя медики боролися 2 доби. Проте врятувати так і не змогли. Вони отримали терапію антитоксином специфічним, протиботулінічним, патогенетичну терапію, дихальну підтримку. Ну, але, на жаль... Чоловік, який, ймовірно, отримав більшу дозу токсину, більше з'їв тараньки, він, на жаль, пішов в життя. Жінка у реанімації дихати може лише через кисневу маску. Їй значно краще, але прогнозів лікарі не дають. Обом ввели антитоксин. Втім, зробили це лише через 8 годин, бо своїх препаратів у Харкові немає. На всю країну їх закупили лише 12 доз, і всі зберігаються в Києві. А чому в Харкові не було того антитоксину? Це запитання не для Харкова. Його немає в Харкові, він є тільки в Києві. Чому так? На жаль, це запитання для керівництва
медициною взагалі. Поліція вже знайшла магазин у Валківському районі, де сім'я придбала отруйних лящів. Розпочали перевірки. Своє інспектування проводять і фахівці Держпродспоживслужби. Риби в ньому вже немає. Власник розповів, що ті три лящі, які купила постраждала родина, то і був увесь товар. Та порушення все ж знайшли. Документи були, декларація виробника, але на сьогоднішній день, відповідно до законодавства, продукція повинна надходити за товарно-транспортною накладною. Її не було. Власник магазину за неоформлені документи заплатить штраф, а в Держпродспоживслужбі продовжують шукати базу, яка постачала неякісну рибу. Світлана Шикера, новини, телеканал «Інтер Харків». На Рівненщині в селі Дружба святкування весілля в кафе для гостей закінчилося інфекційним відділенням. Вже ошпитали 13-тьох. І серед потерпілих є діти. Що ж вклало людей на лікарняні ліжка? Дивімося далі. Володимир у лікарні вже третій день. Він один із перших звернувся по медичну допомогу. Зараз чоловік почувається добре, а ще кілька днів тому знемагав від жару. Зле стало після святкування весілля у родичів. Думаю, яка слабість, десь простудився, щоб окупався. Ну, звернувся в лікарню, бо температура не падала. 39-38,5. Та все їм, нічого підозрілого не було, все було свіже. Ну, солодке теж пробував на фуршеті і скрізь. Загалом до інфекційного відділення Центральної районної лікарні Радивилова потрапило 13 людей. Четверо з них – діти. Наймолодшій пацієнтці лише півтора року. У всіх схожі симптоми. Стан чотирьох середньої важкості і шістьох – стан легкий перебіг. Всі вони вказують, що вони на шведському столі їли тортики, тобто це були порізані, приготовлені паляниці. Гості на весіллі могли отруїтися домашньою випічкою, припускають фахівці. Вони відібрали на експертизу залишки їжі і вже зробили лабораторні дослідження. Попередні висіли сальмонелла, але це лише попередні. Говорити про джерело інфекції ми ще не можемо. Ми за опитуванням лише можемо, припустити, що це є все ж таки випічка масляна, кремова, недотримання температурного режиму і більше всього, що це все готувалося на хатах. Гуляли весілля ось у цьому кафе в селі Дружба. Власниця запевняє, обладнане приміщення здає в оренду. А вже організатори свят самостійно готують тут страви з власних продуктів. Я надаю приміщення тільки в оренду, а решта займаються всі сім люди, що наймаються. Загалом на святі, каже господиня закладу, було 120 людей. Фахівці припускають, що не всі звернулися по допомогу, тож очікують нових пацієнтів. До речі, залишаються у лікарні і двоє з тих, хто підхопив сальмонельоз на Волині. Минулого тижня в одному з придорожних ресторанів отруїлися гості двох різних весіль. Держпродспоживслужба заборонила вести господарську діяльність усім підприємцям, які зареєстровані в закладі. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівненська область. Майже 300 кущів конопель знайшли правоохоронці на присадибній ділянці жителя Миколаївщини. Господар запевняв, що вирощував їх для годування кролів. Утім, тварин на подвір'ї поліцейські не знайшли. Натомість за двометровим парканом було тільки теплиць із вентиляцією та крапельним поливом. Наркозілля вилучили та передали на експертизу. Орієнтовна вартість цього врожаю на чорному ринку близько 12 мільйонів гривень. За такий агробізнес ділку загрожує до 7 років ув'язнення. Жителі Геронимівки, що під Черкасами, перекрили один із в'їздів до міста. Люди обурені станом дороги до їхнього села і вимагають негайного ремонту. Траса геть розбита. Деякі перевізники відмовляються туди їхати. Селянам безліч разів обіцяли підлатати дорогу, але безрезультатно. Через протест на виїзді із Черкас утворився величезний затор. До мітингувальників поспішили чиновники і пообіцяли почати ремонт після 15 вересня. Щоправда, частковий, бо коштів обмаль. Кошти на даний час взагалі-то є. А яка сума? 8 мільйонів на даний час. А яка потрібна для ремонту? 33. У Дніпропетровському метрополітені СБУ напередодні провела навчання. Тренувалися знешкоджувати терористів і звільняти заручників. Все було максимально наближено до реальності. За легендою, невідомі в одному з вагонів захопили заручників, погрожували підірвати станцію підземки.
До спецоперації залучили співробітників СБУ, Збройних сил, Нацгвардії, правоохоронців та надзвичайників. Зрештою, людей звільнили. Також відпрацювали послідовність дій кожної із служб у разі диверсій та терактів. Спалах вірусу Ебола в Конго. Від недуги з початку серпня загинули вже 42 людини. Загалом зафіксовано 66 випадків зараження. Люди в паніці намагаються втекти із поселень осередків інфекції. Утім, влада заборонила пересуватися без спеціальних перевірок, щоб запобігти поширенню вірусу. Медики застосовують експериментальну вакцину, роблять щеплення усім, хто контактує із хворими. ДТП на півночі Франції. Вантажівка в'їхала у пасажирський автобус. На момент удару всередині перебували понад 4 десятки дітей віком від 3 до 13 років. Двоє зазнали важких травм. За даними місцевих ЗМІ, кермувальник автобуса зупинився, щоб замінити колесо, в якому спустило шину. Водій ваговозу не помітив транспорт і врізався в нього. Під завалами мосту в Геної можуть залишатися ще близько 20 людей, повідомили в прокуратурі міста. Наразі відомо про 39 загиблих. Півтора десятка людей досі в лікарнях, з них двоє українців. У регіоні триває надзвичайний стан. Непроста зараз і політична ситуація в країні. Олена Абрамович розповість, про що йдеться. Час прояснити кілька принципових моментів, заявили Єврокомісії. І після кількох слів співчуття на адресу італійців перейшли до конкретики. Євросоюз не заважає Італії розвивати інфраструктуру, а навпаки допомагає. З наріканнями на жорстку політику економії Брюсселя, нагадаю, після руйнування мосту виступав італійський віцепрем'єр. За період 2014-2020 років для Італії передбачено 2,5 мільярди євро з європейських фондів на інвестиції в мережеву інфраструктуру, як-от дороги та залізницю. У 2018-му Єврокомісія також затвердила інвестиційний план для італійських автошляхів, який дозволить отримати 8,5 мільярдів євро інвестицій, зокрема й для регіону Генуя. Непричетний ЄС ще й тому, що італійський міст, який обвалився у вівторок, лише 2 роки тому реконструювали. Цей автошлях входить до переліку доріг європейського значення, тож його стан мав би відповідати європейським нормам, наголосили в Брюсселі. Безпеку таких автошляхів мають гарантувати, перевіряти і за потреби покращувати згідно з процедурами, затвердженими директивами ЄС. А відповідальні за це – національні органи влади. Відповідальність за трагедію італійська влада перекладає на національного оператора доріг – компанію «Аутостраде». І подумує позбавити її право обслуговувати автошляхи країни. Руйнування мосту підірвало й рейтинги керівної партії. Адже місяць тому міністр інфраструктури пропонував заморозити всі великі проекти будівництва доріг. А в самій партії довгий час заперечували, що споруда в небезпечному стані. Час від часу нам розказують казку, нібито міст Моранді скоро завалиться. Ця споруда може стояти ще 100 років, якщо отримуватиме звичайне технічне обслуговування за стандартні кошти. Цю цитату вже прибрали із сайту партії «П'ятизірок». Проте італійські журналісти підняли її з архівів. Ситуація стає надзвичайною не лише в районі Генуя, пишуть місцеві ЗМІ, а й у політичному полі країни. Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». В аеропорту Маніли під час посадки відірвався двигун літака китайської авіакомпанії. Через зливу «Боїнг» не зміг вдало приземлитися і викотився за межі злітно-посадкової смуги. Ніхто не постраждав, усіх пасажирів та членів екіпажу евакуювали. Уламки літака, що розбився 72 роки тому, знайшли у швейцарських Альпах. Аварія сталася ще 1946-го. Тоді через нього до літак, що прямував до італійської Пізи, змінив маршрут, а потім невдало приземлився в горах. 4 пілоти і 8 пасажирів уціліли. За кілька днів їх знайшли рятувальники, а борт залишився на місці аварії. Уламки виявили, коли крига на альпійських піках через аномальну спеку в Європі почала масово танути. І далі про любов, яка не підвладна часу. До китайського дня усіх закоханих літні подружжя змогли відсвяткувати весілля вдруге. Чому для них це надважливо? І як у Піднебесні відзначають найромантичніше свято року? Далі в сюжеті.
Цьому нареченому 84, його обраниці – 82. Весілля вони святкують уже вдруге, а почуття молодят такі щирі, як і понад півстоліття тому. Ми одружені вже 60 років, а от весільної світлини не маємо. Тож вирішили нарешті сфотографуватися. Враження такі, ніби ми щойно побралися. Сподіваюсь, тепер ми щороку почуватимемося тільки молодшими. Пишні сукні, арки з квітів, урочисті церемонії та фотосесії сьогодні у Китаї не в дивовижу. Утім, західні традиції прижилися в країні порівняно нещодавно. У 50-х-60-х, за часів Мао Цзедуна, не те, що про сукню, а й про весільне фото годі було й мріяти. Такі обряди не відповідали духу комунізму. Молодята отримували посвідку про одруження, вклонялися портрету свого лідера і присягали на його цитатнику. От і все весілля. Тож чимало пар літнього віку тепер шкодують, що не мають навіть знімку з найважливішого дня у своєму житті. Так, ці подружжя не мали змоги зробити весільні фото, коли були молодими. Тож ми хочемо зараз запропонувати їм таку нагоду – сфотографуватися у святковому вбранні, щоб відновити романтику в стосунках і втілити в життя давню мрію. Сподіваємося, що наш захід викличе в учасників усмішку, і вони насолодяться цією прекрасною миттю. Відчути себе молодими ці пари можуть завдяки волонтерам, які в місті Тяньцзінь влаштували фотосесію. Привід «Китайський день усіх закоханих» або ж «Ці-сі». Корені романтичного свята у давній китайській міфології. Відзначають його вже понад 2000 років. Нині вже за сучасними традиціями. Цього дня по всій країні одружуються тисячі молодят, а закохані дарують одне одному подарунки. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». У США пораненому крокодилу надрукували хвіст на 3D-принтері. Рептилію у важкому стані забрали у контрабандистів. Без хвоста крокодил не міг як слід ходити та плавати. Спершу йому виготовляли протези за допомогою гіпсових зліпків, але крокодил з них дуже швидко виростав, та й робили їх за відбитком іншого алігатора. На індивідуальний протез використали 3D-технологію та інший матеріал – силікон. Новий хвіст крокодил уподобав, нині він ходить і плаває так само, як і його здорові родичі. Ось такі сьогодні новини. Я бажаю вам легкої п'ятниці та насичених вихідних. Ми побачимося з вами за тиждень. Бережіть себе і тих, кого любите.